за 10 років дуже звикла до своїх підопічних, переживаю за них. Усім вже за 70 років, навіть 85 є. Родні тут немає. От, і вже як така війна ця скажена почалась, то вже не побачу. І взагалі в мене гарні люди. Гарні, душевні, щирі. Послуг надаємо багато. В першу чергу це соціальна допомога вдома, звичайно, бабушки, дідусі. Це особи пенсійного віку, це інваліди. На сьогоднішній день нас таких 295 чоловік обслуговується.